Галина Кучер з Миколаєва більш як рік проживає у Луцьку на Волині. Жінка каже, що такого переїзду в її житті точно не було б, якби не війна. У свої 68 років разом з чоловіком хотілося спокійної та мирної старості. Воно все почало частіше і частіше гупати. От ми перші часи, там, перші дні прятались в підвалі вдома. Ми в дев'ятиэтажці живемо. Дуже страшно було. А коли вже все страшніше і страшніше почалося все це, то ми, син каже: «Мама, навірно, ви з батьком виїжджайте, мені буде одному тут якось». Але спокійніше не ставало, бо Миколаїв дуже швидко став прифронтовим містом, яке росіяни нещадно обстрілювали. Згодом і в квартиру Галини прилетів осколок, що пробив стіну наскрізь. Там осколки попали, вікна повибивало. І осколок один великий такий попав у стіну, в кімнату, і отак вибив кусок стіни і впав на ліжко. Галина з чоловіком їхали світ за очі. З Червоним Хрестом прибули до Одеси, а звідти потягом – у Львів. Туди ж з Харкова приїхала сім'я доньки з маленькою дитиною. Усі разом вирішили їхати на Волинь. І, каже переселенка, ні разу не пошкодували, що обрали саме Луцьк. Ми знайшли у Княгининку житло, в ліцею. І ми переїхали туди, у ліцей. Там теж нам добре було. Там безкоштовно нас там і кормили нас там. Велика подяка там пані Людмила є, велика їй подяка за все. Та й всім працівникам, які там були. Нині люди мешкають в прихистку для переселенців, який влаштували у торгово-розважальному центрі «Адреналін Сіті». От коли все залишили і все, отак як стояли, так і поїхали. Там взяли необхідні речі якісь, так? Все, поїхали. У Луцьку бабуся з дідусем доглядають внучку, поки батьки працюють. У рідний Миколаїв хочеться, хоч там є багато руйнувань. Житлові будинки, лікарні, школи – все це росіяни стирали з лиця землі. Через тривалі потужні обстріли у Миколаєві досі проблеми із водою. Ще гірше, розповідає Галина, у навколишніх селах. Ще місто так, ну, а от за містом – села. Там є такі села, котрі зовсім сказали, що їх відбудовувати не будуть. От там от біля Херсона, от у нас дача біля Херсона, вони відтуди з Херсона били, і у нас там деякі села зовсім не відбудовуються, тому що там нікого немає, все зруйновано. Пані Галина каже, що свою з чоловіком старість проводили на дачі, в яку вкладали час і душу. На жаль, росіяни не дали спокійно жити. Ми сиділи на дачі, нам дуже подобалось, працювали там з чоловіком. У нас дуже там краєвид гарний. У нас, може, чули Кінбурзька коса? Зразу у нас дача, так і Південно-Бузький лиман, і отак видна ця Кінбурзька коса зразу, а за нею вже Очаков іде туди. От зараз там вона окупірована, Кінбурзька коса, вони звідти стріляють там. Тому що наші дачі дуже пострадали, дуже. У нас теж дача там дуже побита стоїть. Тож за рідним місцем, сином та друзями Галина дуже сумує. Жінка пригадує, що в гості на Херсонщину неодноразово приїздили родичі з Росії. А відколи їхня країна почала страшну війну з метою знищити український народ, ніби набрали в рот води. Під Москвою, город Нелідово називається. Але зараз, от коли все почалось, вони мені навіть ні разу не подзвонили, ні разу не спитали, живі ми тут чи не живі. І від своїх родичів, і від всіх росіян Галина такого не очікувала. Запевняє, ставлення до них змінилось назавжди. Це ж не люди такі, що вони натворили. Їм пробачення ніколи не буде. Ніколи пробачення не буде. Хлопців наші жаль дуже, що вони там це воюють. І люди ж такі, там вони що дивишся, да, вони так от кажуть, що України немає, не може бути Україні, треба з лиця землі. Ну як це таке можна? Ви ж люди, да? Як діти, у нас діти такі ж, вони теж хочуть жити. Переселенка з Миколаєва вірить, що невдовзі жахіття війни закінчиться. Росіяни назавжди підуть з української землі, а вона з сім'єю повернеться в рідний Миколаїв. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.